Перша частка – це частка ВА, я думаю, що це найпоширеніша і, в принципі, проста частка, тобто найпростіші речення, які ви будуєте, тобто щось є щось, наприклад, навіть ваше ім'я, ваташі я, ваташі ВА, ваше ім'я, наприклад, Іріна Дес, мене звуть Іріна, ваташі ВА Юліана Дес, мене звуть Юліана, тобто ви будуєте такі речення за цим принципом. Тобто ви кажете про себе, ви стаєте темою речення. Ви кажете щодо мене, що стосується мене, на рахунок мене, то я, наприклад, Андрій, ваташі ВА Андрій Дес, так? Таким чином, у вас це підкреслення теми речення, тобто ВА найголовніша, така найосновна, ну, основна частка японської мови. І далі ви потім будуєте японські речення на цій базі. Наприклад, це ручка, корева пендес, так? Що стосується саме цього, тобто, якщо я говорю про саме цей предмет, то це ручка. Тобто, ми робимо акцент на тому, що тема речення це. Тобто не ручка, а коре, тобто корева пендес. Так само, якщо ви кажете те, он те, ну і так далі. Таким чином, у вас далі всі речення будуються на цьому. Що стосується чогось, воно гарне. Не знаю, пен ва кірей дес, ручка гарна, суші ва ойсі дес, суші смачні тощо. Переванеко дес, так, це кіт, тобто що стосується цього, це кіт. Або, наприклад, що стосується теми сьогоднішнього уроку, тобто сьогоднішня тема, кьоно тема ва, джосі дес. Джосі – це частки, і, власне, тема сьогоднішнього уроку, що стосується сьогоднішньої теми, це частки. Таким чином ми підкреслили тему речення. Вакарімастика? Да. Вакримас. І наступна частка це га. У нас будуть зараз приклади. Багато прикладів я зробила на ва і га, тому що таке важливіше питання все ж таки ва чи га. Тому давайте подивимось. Частка га. По-перше, якщо ви хочете сфокусувати свою увагу на чомусь, тобто якщо ви хочете позначити фокус речення або ввести нову інформацію. Зараз ми все це розглянемо на прикладах, але вони трошечки відрізняються. В принципі, у реченні є, якщо філологічно, тема і рема, оце буде рема речення, але не принципова. Зараз ми просто на нормальних прикладах роздивимось. Так, дивіться, перше, нова інформація. Аме га фурідашта. Аме – це дощ. Ви такі, о, дощ почався. Тобто ви не просто розповідаєте про дощ. Тобто ви такі, сьогоднішня погода. Тоді це тема речення. Що стосується сьогоднішньої погоди, сьогодні дощ. Кьо ва аме дес. Це ви просто розповідаєте. Якщо ви вводите нову інформацію, о, дощ почався, о, автобус прийшов, о, Танака-сан прийшов, так? Ось якесь таке нове, зараз буду пояснювати на кішках, то, в принципі, нову інформацію ви вводите через га. У вас часто, в принципі, є дієслова, з якими ви частіше за все завжди будете вживати га. І ось фуру про опади, воно, в принципі, у вас, мені здається, на N5, воно завжди у вас буде з га. Тому, в принципі, ви можете навіть деякі шаблони запам'ятовувати просто шаблоном. Просто дощ почався і інші там речення, інші дієслова, які з га, там арімас, імас часто з га тощо. Тобто інколи може важко зрозуміти, чого, просто треба запам'ятати, що аме га фуру, юкі сніг, наприклад, юкі га фуру, теж ви будете писати так. Тобто нова інформація – це перше. Друге, питальне речення. Дивіться, дарі га сенсей деска, хто вчитель? Дарі га сенсей деска. Після питального слова, в принципі, в деяких підручниках я бачила таке пояснення, що вони кажуть, після питального слова на початку ви ставите га. Але вони просто так написали і все. А по факту ви просто робите акцент, хто прийшов, хто вчитель. Ну, тобто ви саме хочете спитати про це слово, і ви на ньому трошечки акцентуєте увагу. Тому можна записати, що після питального слова на початку речення, але мені варіант в тому, що вас саме цікавить, хто прийшов, хто вчитель. Таким чином, дивіться, якщо я кажу ваташі ва сенсей дес, та? Наприклад, все, тема речення, я розповідаю про себе, я викладач, я вчитель, ну про себе сенсей не кажуть, але для зразку, так? Ну давайте лікар. Ваташі ва іша дес. Я лікар. Просто розповідає про себе. Але, наприклад, щось раптом сталося, і хтось прибігає і каже, хто тут лікар, так, дарі га іша деска. І тоді я кажу, ваташі га іша дес, я лікар. Тому, якби я роблю акцент, що саме не Іван Сан, так, лікар, а я. І тоді я нову інформацію ввожу, і вона конкретна, акцентна, тобто я лікар. Тому тут не помилка ва і га. Інколи, якщо ви читаєте тексти, просто звертайте на це увагу. Трошечки акценти змішуються і все.
Ось хто прийшов, дарега кімачтака? Хто прийшов, дарега кімачтака? Вас цікавить відповідь на це питання. І, власне, тоді людина, що вам відповідає, вона у відповіді теж скаже га, так? Судзуки санга кімачта. Тобто нова інформація вводиться, яку ви очікували, і, власне, відповідь на ваше питання буде теж га. Тому отакі питання-відповіді теж в парі вони будуть га. Теж знову ж скажу, якщо не будете встигати, зупиняйте. І, власне, у реченнях на існування чогось вказує частка га, тому що просто щось є. Так? В принципі, ніва ні сакура но кі га арімас. В саду є дерева сакури. Так? Типу, головне теж враховувати, що сакура но кі, тому що там є плоди і дерева, тобто якщо там рінго но кі, яблуня і так далі, тобто вам треба додавати, що це дерево. А сакура но кі га арімас. В саду є сакура. Дивіться, по факту у вас тема речення – це сад. Ну, якщо так розбити. Просто ви можете сказати ніваню, ну, як це скоромовка, я ніва, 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 то я така імас, типу, там в саду є курочки. І, власне, ніва – це сад. І у вас інколи в японській потім буде трошки пізніше, ви помітите, що, о, подвійна частка, так? Це не помилка, не одруб, це саме буде інколи. Тобто, по факту, у вас тема речення – це те, що в саду. Ви розповідаєте про те, що в саду. А, власне, ваша сакура – це як додаткова інформація, вона просто існує. Просто є. І тому у вас га арімас і га імас, якщо ви вчитесь по підручникам, наприклад, мероготу тощо, у вас прям схема, навіть відміна на ніхонго, мені здається, теж в уроці в якомусь, там га арімас, га імас, все. І ви, в принципі, так завчуваєте і звикаєте, що так і є. Тобто ви кажете там, наприклад, книга на столі, цкуйно уені, хон га арімас. Тож теж у вас виходить, що ви розповідаєте про те, що на столі, а книга – це додаткова нова інформація. Тому, знову ж таки, тут трошечки можна переплести, що це нова інформація, а можна все ж таки просто знати, що це існування чогось. Так. Добре. І, власне, вачега. Так, казала, буду пояснювати на кішках, ось буду на кішках пояснювати. Дивіться. Є у нас кулька така, дивиться на котика. Вона вже зрозуміла, що це котик, усвідомила. Тобто це не нова для неї інформація, вони вже там в просторі якийсь час існують. І потім, о, котик великий. Тобто вона розповідає про того ж котика, якого кулька вже знає. І вона каже, о, великий котик, такий котик великий, конанекова окі десь. Ну, типу, тут нема нічого такого нового, спонтанного. Вона розповідає про ту кішку, яку воно раніше знало. Все. Тобто щось відоме до цього. У вас тут є пояснення, ось японською я вам прям скопіювала. Вакатиїр, так? Вакарімасто, вакатиїр, знайоме, щось відоме. І тут таке іде така кулька, і така, о, кішка, некогакімасто. Нова інформація, тому ви додаєте ка. Тобто не просто розповідаєте про щось. Тобто якщо ви кажете ось такі речення про себе. Ватасі ва Святослав десь, там, мені стільки-то років, Ватасіва Гакусе десь. Це просто ви розповідаєте про себе, все теми, речення, все. Тут у вас нова інформація, кішка прийшла. О, тобто, що не згадувалось раніше, ми не знали, що там є кішка. Інформація важлива, наприклад, потім ця кішка там з'їсть мишу, наприклад, в казці. Тому у вас буде неко гакімасто. І дивимось, тепер у нас є два речення. Давайте на них подивимось, подумаємо. Я вам поки не буду казати, ми потім перевіримо. Дивіться, Рінсан, це ця дівчинка, вона де такі масіта? Соште, Рінсан, Ніхоно ута о утай масіта. Ніхон Японія, ута пісня, утай масіта заспівав. Що таке соште? Соште, як також? Ну, як після можна, знаєте, тобто спочатку вона прийшла, а у вас інформація, ось, нова. Рінсан. Детекімашта, соште, рінсан. Тобто це продовження. Тобто, яку частку, Святослава, ви поставили б на перше місце? Перший би постав га, а на другий ва.
Да, тому що розповідаємо ми про ту саму дівчинку. Тобто ось ваші приклади. Рінсан га детекімайста. Рінсан, прийшла нова інформація, ви не знали про неї до цього. Це новий для вас персонаж. Важливо, що вона там вийшла на сцену, і після цього вона заспівала японську пісню. Це вже тема речення, ви просто про неї розповідаєте. Після цього Рін, вже відома вам раніше, заспівала пісню. Тому питання те саме, тобто що ва, що га відповідає на питання хто що. Але ось така різничка. Так, дивимось далі. А хтось бажає прочитати такий малесенький текст? Ну, можна. Давайте, Єляна, до це. Тонері но учні. Це завдання вже, чи як? Окей. Отоконо кога імас. Це вже все читати, так, да, повністю? Ну так, ну ви можете Окей. зупинятися, давайте, може, ви мені будете тепер пояснювати, як ви зрозуміли, чому тут га стає. Так, ну... Бо це про так. Тонарі. А тонарі це в нас. Тонаріна Тоторо, як Тонаріна Тоторо, це хто? Тонарі. Тонарі. Пам'ятаєте? Мій сусід Тотеро, він сусід. А, сусід по Сусід. дому. Ну да, в Сусід. сусідньому домі, умовно. Да, в сусідньому домі, типу, є маленький хлопчик, типу. Ну так. І га, типу, бо це, ну, якийсь новий персонаж, типу. Ну, по Який факту, у є. вас я би більше акцентувала на тому, що арімас і імас ми, в принципі, майже завжди використовуємо з га. І все, і напертись. Типу, якщо вона в кінці речення, дивіться, якщо у вас буде цей хлопчик на початку, умовно, ви можете сказати отоконакова, тонаріна учені, імас. По факту, давайте я візьму зараз от таке малювати, буде вам. Не впевнена, що буде гарно, але я справді. Дивіться, тобто, якщо ви оцю частину переносите на початок, то ви робите цього хлопчика темою речення, ви про нього просто розказуєте. У вас виходить, що отиконакова, і оцю штучку ви переносите в кінець. Тоді вам га вже не треба, в принципі. А тому я би радила запам'ятовувати, що коли поруч ось прям га має стояти біля імас або арімас, тоді просто ставити тут га і все. Ну, тобто, якщо у вас завдання, наприклад, на пропуски чи щось таке, чи ви просто хочете щось сказати біля арімас і імас, або ви щось маєте. Тобто, дивіться, я, мені здається, написала, тобто це існування чогось. І можна ще сказати, як, ну так, да, існування чогось. В мене існує, власне, як у мене є. Тобто, це може бути як ще, коли ви кажете, як ви скажете, в мене є котик.私は猫がいます。Да. Тобто тема речення це ви кажете, ваташі ва, ви про себе, ви не про кішку розповідаєте, ви кажете про себе. А котик просто він існує у мене. Таке саме сусід просто існує в моєму сусідньому домі. Окей, わかります. Thank you. その男のご子の名前は健康です。так. саме це, ну, Той, так. який живе в сусідньому домі. Так, той хлопчик, намайва, звуть Кенкундес. Оце, ну, типу, як і представлення такої людинки. Ми ставимо не гава. Так, але ще тут акцент дивіться на тому, що ми вже знаємо про цього хлопчика, тобто це не новий персонаж. Тобто, навіть у цьому реченні у вас вже, да, якщо ви навіть кажете, що то нова інформація, що хлопчик є, а тут опа, і вже про того самого хлопчика, тому ва. Кенкун ва майнічі сека, Сака. сака о шитеймас. Так, кеку кенкун майнічі Щодня, щодня. щодня займається футбол? Ні, сек, да? Да, Футбол? так, це від сокер, Це ви ж не з британською англійською, а з американською, так запитав. так,
Треба пояснити, за чого за два? Ну, Чи... тут я думаю, що вже зрозуміло, що знову ж таки Та той що... самий хлопчик. Тобто тут не нова інформація, тому тут знову ж таки вам. Кенкон ва імото га імас. Так, імото це, Боже, хтось, це молодша сестра чи молодший брат? Так, молодша сестра. Дивіться, я Молодша роблю сестра. зіночка отут на початку, бачите? Да. А, все. Так, і це ми дізнаємося, типу, як і ви пояснювали з кішкою, що в Кінкона є молодша сестра, типу, Да. просто, да. Це тема речення Канкун. Це у вас нова інформація і просто наявність. Вона просто є все. І молото но намає ва Хана Чандес. Молодшу сестру звуть Хана. Хана Чан. То ми вже знаємо цю людину, що це сестра і як її звати все. Хана Чан ва Сайдес. Йон Сайдес. Так, тоді Хані Чан 4 рочки. Ага. Таміга нагакуте каваї оннано кодес. Каміга Волосся. камі А не волосся, Бог волосся. є три. Бог, де я думаю, Бог. Не Бог. Папір ще, типу. Так. Типу. Так, волосся. Нага куте. Да, дивіться, тут дуже схожий елемент, як гребішок такий довгий. Ну, це буде там нагай, це довгий, такий ось волосся. Він як, знаєте, гребенем розчісувати довге волосся. Якщо Ага. коротке, то не треба розчісувати. Якщо є гребішок, то буде довге. Тому це ось цей гребінець, і так, це нагай, і ось волосся, він теж у вас цей елемент є. Тобто волосся довге, і що? І дуже мила дівчина, дуже мила Онна, ну, жінка, Ні, маленька дівчинка, все дівчинка, нормально, да. Тобто тако маленька дитина дівчинка. і жіноча дитина, власне. Тобто дівчинка і така сама історія з хлопчиком. Отако но ко, як чоловічий хлопчик, чоловіча, жіноча дитина, це дівчинка там. Так. Як ви думаєте, чому тут га? Бо це, ну, що ми про волосся, в принципі, не знали. Інформація. Ну, це нова інформація, да. Ну, по факту, так. Перше, що можна подумати, що нова інформація, бо нема. А по-друге, давайте подумаємо. Дивіться, у нас опущена тема речення. Яка була б тема речення, якщо б вона була б в цьому реченні? Якщо б була б, то ми б, Боже, акцентували, що це дівчинки, типу, Так. спочатку, тобто, якщо було б, типу, Хана Чан, типу, ва, камінга і так далі. Саме так. Тому ви таким принципом дивіться, в японській, ну, можна сказати, але не природні. Якщо ви кажете, наприклад, ваташі но камі ва нагай дес, моє волосся довге. Вони частіше кажуть саме такими конструкціями. Там, що стосується тому сан ва, його волосся довге, камі га нагай дес. І так далі. Тобто вони такими, в принципі, фразами говорять. Тобто це прям нормально. Тобто це моє волосся довге, неприродньо. Якщо ви кажете, тобто ви робите тему, що стосується Тому Сана, то його волосся, знову ж таки, нова інформація, акценти, опис, і, в принципі, два ва якось не сильно в реченні, вже у вас є одна тема, навіщо вам ще волосся робити тему. Тому тут багато варіантів можна докрутити, додумати собі, чому тут га. Але так, тут ва, в принципі, не може бути, тому що умовно у вас опущена тема речення, яка мала бути з ва. Це нова інформація, і ось вона вводиться. Волосся довге, і вона мила дівчина.